Я вас вітаю, мене звати Катя, і ви на моєму вишивальному каналі Cross Stitch Magic. Сьогодні буде відео про вишивальні покупки. Я дуже давно не робила відео саме про покупки, іноді щось показувала в вишивальних тижнях. Це саме ті покупки, які я роблю тут в Канаді, це не українська посилка, це все, що було знайдено в різних місцях. Зібралася в мене дуже велика купа, і я зазвичай всі покупки, які купляю, зазвичай кладу в окремо, потім для того, щоб саме знімати відео і не плутати з тим, що я вам показувала. Але цього разу вийшло так, що те місце, куди я складала, воно вже заповнилося, не влазило нічого, потім ми ще переїжджали. Прийшлося мені це все розпихувати просто аби кудись. І потім, звісно, це все переплуталося одним з одним. Тому я сподіваюся, що все, що я зараз підібрала, ось цю кубку, ви з цього нічого не бачили. Ну, якщо щось бачили, то я вибачаюсь, бо я реально вже не пам'ятаю, тому що дуже багато всього. Хоча в мене є та коробка, де 100% я з неї вам ще нічого не показувала, не знімала, але там багато зимових процесів, не процесів, а сюжетів. А мені хотілося зробити саме таку літню підборку, називаємо її так, може тут не прям супер все літні, але якісь наріздвяні сюжети, бо різдвяних в мене також багато. Тому зараз от я зробила таку купу, подивимося по часу, не хочу робити дуже довге відео, сподіваюся кластися десь в 30-35 хвилин, може в 40, не довше. Тому якщо вийде так, що я буду показувати, а в мене ця гора ще не буде закінчатися, то я, мабуть, залишу вже на наступний раз, бо просто нема часу зняти дуже довге відео. І зараз, звісно, я буду показувати вам все по порядку. Це просто таке прев'ю, що вас очікує в цьому відео. Тому менше балачок, давайте поїхали все це роздивлятися. І хочу я почати саме з ось цих парочки схем, чого я зараз розповім. Тому що в мене така була дуже цікава історія. Я коли знімала відео про свою рукодільну кімнату, я там показувала, відкривала коробки, де стояли набори, і так якби хаотично їх діставала, показувала, що там лежить. І мені під відео написала, точніше, не під відео, а імейл мені написала одна жінка, яка проживає в Америці дуже давно, але вона з України, її звати Ларіса. Ларіса, якщо ви дивитесь, вам, звісно, вітання, ще раз величезне дякую. І вона мені написала, що побачила, в мене там набір був «Peace in the Country» від «Sunset». Це янгол, який летить якби над селищем. Я думаю, ви бачили цей сюжет. І вона попросила мене схемку, бо хотіла вишити цей сюжет, а як ви знаєте, він взятий з виробництва. Вона це розуміє і попросила, якщо мені не важко, зробити скан і відправити їй схему, бо вона не може ніде її знайти. Я, звісно, погодилась, бо я розумію, що ці зняті з виробництва набори, вона просить для себе, не для якогось там розповсюдження. Тому я в такому випадку ділюся схемою. Якщо б, звісно, це була схема, яку можна було легко купити, то я б не відсилала. Але так як це знятий з виробництва набір, то я її відправила. І також в мене був перенабір у DMC, який я зараз вишиваю дівчата. Я знаю, Оксана мені скидувала з каналу «Маток не ток». Оксана, тобі теж привіт. І в неї дуже гарно виходило в DMC, то я їй написала, що ось є конверсія в DMC, і там 100% буде нормальний відшив. Тому якщо в неї не вистачає, наприклад, dimensions якихось не ток, чи не хоче там заморочуватися з підбором, то можна просто взяти і по цьому DMC вишивати. За це вона мені подякувала і сказала, що вона б хотіла мені щось відправити, бо їй вже багато років і, на жаль, вже здоров'я не те, і вишиває вона, звісно, не так багато, тому хотілося дуже їй встигнути вишити оцей саме «Peace in the Country», цей сюжет. Мені якось було трохи, не знаю, дивно, бо зазвичай ніхто ніколи в мене так не питав щось відправити. Я, звісно, дала адресу і
мені прийшов цілий конверт, великий конверт, але я зараз вам його не буду показувати і поясню чому. Ну, там було багато всього, там були Dimensions наборчик, і JustNen схемки, і, здається, Lila Studio, ну, багато всього. Я була, чесно, в шоці, що там стільки всього, а Лариса мені написала, що вона дивиться канали Ілони, Віти, Ілона Крустіч, Віта Крустіч, ой, Ілона Крустіч, Ілона Ілка, ну, я думаю, ви зрозуміли, Івана, вибач, я неправильно сказала. І каже, що вона і так хотіла б, ну, от щось таке вислати дівчатам в Україну. Ну, і я їй відповіла, що давайте я з цієї посилки, що вона мені відправила, я оберу лише декілька схем, які я реально би вишила, а все інше я просто перешлю дівчатам, бо планую висилати, ну, сподіваюсь, вже найближчим часом посилку таку невеличку, і я просто туди додам цей конверт і передам, перешлю все це на мою подругу Настю, а Настя там вже дівчатам порозсилає, куди треба. І от саме цей конверт, який мені прислала Лариса, вона передасть Ілоні. Ілона, от такий спойлер, бо я тобі це ще не казала. А там вже дівчата самі хай оберуть те, що вони вишують. Тому що, ну, мені було ніякого все це собі залишати. В мене, ви знаєте, мільярд схем, мільярд наборів і так далі. І, ну, мені, звісно, було дуже приємно, що мені отак просто написали. Тому я все одно залишила декілька схемок собі. Але як я їх вишию, то я, звісно, так само їх далі передам. Я нічого з цього не буду не продавати, ну, нічого такого. Тому показую, що я собі відклала. Це ось такий Blackbird Design. Така чудова папуга, мені здається. Не знаю, щось тут написано чи ні. Ну, ось дуже гарна роботка, мені вона сподобалась. Потім ось такий, оцей в мене був вишліст, є дуже давно, ну, в мене є вишліст на сайті, я просто додаю собі, щоб зберегти деякі дизайни. І я була здивована, що цей сюжет там був якраз у схемці, що мені не доведеться її купляти. Подивіться, яка гарна, дуже такі класні кольори, ну, він наче і зимовий, і наче і не дуже. Потім ось цей класний, я їх спочатку... Ці сюжети взагалі побачила у Каті Лімонки вперше, мені здається. Але я не пам'ятаю, який саме Катя там планувала, чи вишила, чи ще не вишила. Ну, точно бачила схеми. Але я дуже полюбляю каву, і залишила каву. Теж хочу вишити, скоріш за все, якийсь такий пінкіпчик, і потім піде далі. І оце останнє, яке я просто не встояла, ось ця пташка. Теж вона в мене була в вішлісті, дуже мені подобалась. Просто неймовірно, мені здається, тут репродукція старого якогось, не знаю, чи семплер це був, чи от саме цей елемент. Але вона неймовірно класна. Дуже часто бачила відшиви в Інстаграм. Тут є ниточки у DMC, а от я бачу, Лариса, мабуть, вишивала в шовку, тому що тут написано саме шовк. Ну, звісно, в шовку це було б просто бомбезно, як мені здається. Ось тому, ось все це, що я собі залишила, а щоб не руйнувати сюрприз дівчатам, я не буду показувати все інше, що було в тій посилці. Тому, Лариса, ще вам дуже вдячна. Я впевнена, що і дівчата будуть дуже вдячні за такий просто щедрий подарунок. Знаєте, з неба впав, але дуже приємно. Ось, тому це те, з чого я хотіла саме розпочати це відео. Далі також хочу вам показати рамку. Хто дивився мої попередні відео, бачили ось цих чудових, входять в кадр зайців в цій рамці. Але я, коли купила цю рамку, я купила декілька рамок. Просто я вирішила так не одразу вам все показати, щоб було якось різноманітне відео, що показувати, то я хочу показати саме так от відео по рамці. І це рамка Tulip Time, ось ця з тюльпанами. Єдине, що мені не подобається сюжет, який в ній, ну, якби під неї зроблений. До речі, в мене, мабуть, і нема схеми навіть цього сюжету, але він мені не дуже подобається, тому я думаю сюди вишити щось інше. До речі, дівчата, хто спеціаліст по джаснена, яка, на вашу думку, сюди підійде робота? Бо ось ця, мені здається, сюди взагалі не цікава. Я б з неї щось, мабуть, якесь без корню зробила, але явно не вставляла б в рамку. Бо рамка сама по собі дуже...
об'ємна, вона, звісно, багато на себе забирає уваги. 3 на 3 дюйми сюжет, ну це зазвичай стандартні такі маленькі джесненчики. Це так само та сама фірма, яка оці всі рамки у Джаснен, ось це її назва. І це свинець, вона важка, реально важка, зроблена дуже гарно. Але от у мене загадка, що сюди вишити. Хоча є в мене декілька таких невеличких буклетів, можна просто вишити і не одразу там подушечки оформлювати, а спочатку сюди поставити і подивитися. Але мені подобається, от саме рамка подобається. Єдине, що поки не знаю, який саме сюжет сюди я вишию. Але обов'язково вишию, бо мені, от як вони стоять на столі, я реально дивлюся на них кожний день. Тому що це в мене зараз в моїй якби новій кімнаті. У мене є тут місце, тут два стоїть стола, один такий маленький з робочим монітором та ноутом, і все, аби ж там чого не міщається. Інший стіл, ось цей, що в мене був, такий великий, саме рукодільний стіл. Тому я тут собі, от я думаю, ви вже звернули увагу. Оп, бачите, тут в мене всякі штучки стоять. Тому я постійно тут щось переставляю, але мені це все подобається. І, до речі, якщо ми вже заговорили про Джаснен, хотіла показати вам такі маленькі штучки. Тільки отримала по пошті, купила в нашій, по-моєму, канадській групі. Це такий маленький набір, куди входять льон, ось така шармик якоїсь дами. І тут, до речі, зараз я дивлюся на цей сюжет, і може він підійде для тюльпанів, хоча ні, мабуть, не підійде. Зроблену подушку, ну це така серія ці Fences, Fill and Gray Fences, чи якось так. Це було саме такі маленькі наборчики, які можна робити як подушки або як маленькі рамки. І от ще один, це Silver Heart, тут так само повний набір, льон. Ось це серце, ну як на мене дуже гарненьке, і льон, прев'ю не дуже таке яскраве, але судячи з ниток і льону, я думаю, це буде непогано виглядати. І ще одну штучку я якось купила, це, до речі, там купила, де і рамки, ну я так розумію, це для ниток, такий якби не бобінка, що тут у нас пишуться. Ну так, да, для різних ниток можна використовувати, зроблено вручну і так далі. Поки що нікуди я його не використовувала, але мені подобається, як вона виглядає, особливо ось ця бабка, подивіться. Можна зробити якийсь, я знаю, є сюжети такі, як карманчики туди її вставляти, ну а можна просто якийсь процес нитки сюди намотувати і використовувати як, ну, як декор такий. Хай вона тут у нас полежить. Давайте далі. Далі хочу вам показати ось цей набір, який я просто дуже-дуже давно хотіла. І з ним теж трапилась така цікавенька історія. У мене був на телефоні такий якби вішліст, куди я зберігала саме набори, там в основному Dimensions, і він там був. Я, до речі, все хочу зняти відео, якби топ-10 таких вишивальних бажань, але так сталося, що три набори, ну зараз я вам один лише покажу, але три набори з того вішліста в мене з'явилися от нещодавно, взагалі випадково, чому я, звісно, дуже рада, і от це був один із них. Це ось такий закритий набір, нитки, ну тут, звісно, я не буду вишивати на цій Аїді. Ось такий літній семплер, точніше він називається якби береговий семплер. Я зазвичай не моніторю eBay, ну, тому що там дуже дорого, або якщо Америка, то в Канаду доставка мінімум 20 чимось доларів. Ось так. Тому, ну, це дуже накладно, якщо, наприклад, набор коштує там може 10-20 доларів, що нормальна ціна, але якщо додати ще 20 баксів за доставку, ну це too much. Якщо, звісно, купити одного продавця там 10 наборів і заплатити ті самі 20 доларів, ну то ладно. А за один набір, то зазвичай дорого. Тому я бачила на eBay цей набір, він коштував, не можу сказати, що прям дуже дорого, ну щось в канадських доларах може 50 чимось.
Але там була оце 25 баксів доставка, ну, звісно, плюс ці всі затрати, це дуже, ну, дуже коштовний набір, і я його не купляла, звісно, думаю, з'явиться в нашій групі, колись, може, куплю. І тут мені пише Віка, Віка Кростіч, Віка, тобі привіт. Ще раз дякую величезно за те, що ти мені написала. І каже, що ось подивись, скинула мені ссилку. Це був саме цей набір. На канадському він був. Канадський продавець, тобто на eBay, але з Канади. Ціна була там взагалі якась, ну, звісно, не 10 доларів. Ну, мені здається, він щось коштував в канадських доларах десь доларів 30. Чи щось таке. Ну, я точно вже не пам'ятаю, але це реально була дешева ціна, бо набори ці, якщо з'являлись на eBay, то вони були як мінімум два рази дорожче. І саме приємна частина – це канадський продавець, і доставка по Канаді, в нього там світилася щось 4 чи 5 доларів. І я одразу класнула це купити, але це якраз був той період, коли ми переїжджали. Я одразу написала продавцю, що, будь ласка, можете зачекати, не відсилати, коли ми вже переїдемо, тоді на нову адресу вже вийшлите, щоб, ну, не прийшло воно так швидко, коли ми ще не заїхали, і щоб воно не прийшло на стару адресу, коли ми вже виїхали. Ну, і мені відповіли, що да, без проблем. І він написав, це був чоловік-продавець, що буквально за оце, якби він виставив ввечері. Оце я зранку побачила повідомлення від Вики і його купила, тобто менше, ніж, мабуть, 12 годин пройшло. Він каже, у мене з'явилось дуже багато цих глядачів на цей набір, і типу, він був здивований, що його так швидко купили. Тобто я не знаю, чого його не купив хтось інший, а, мабуть, оце хто був в Америці чи ще десь, бо доставка була дорога. Але от саме по Канаді вийшло мені реально дешево. І я, коли ми вже приїхали, одразу йому написала, що все відсилай, ми на місці. І він мені вислав, прийшов швидко цей набір, і він в мене є. Тому мінус один набір з мого вішліста. Буду вишивати на льоні, не знаю, 28-й. Чи 32-й каунт, мені здається, і на тому буде нормально, але, звісно, це буде льон. Ось такі чудові нитки, ну, я дуже рада, до речі, думала, його можу влітку розпочати, але поки що я так щось багато порозпочинала, поки не буду, поки хай лежить, треба хоч щось позакінчувати. От тому Віка мені, це спонсор відео, Віка, завдяки неї в мене є цей наборчик. Далі колись ще, мабуть, та точно це більше року тому назад, я просто, як я вже кажу, складаю все в одну купу, потім обираю, що вам показувати, і дещо там може лежати рік або два. Мені якось попалася ось така цікава, цікавий такий набір. Це Little House Needlework, це схема і матеріали, точніше, тут вже все якби готово. Тобто це продавала схема, ну, якийсь, мабуть, limited edition, щось для якогось магазину, як ці всі дизайнери люблять робити. Схемка. І ось такі дві, якби, сумочки, не знаю, як це правильно назвати. Тобто, ну, тут задумано, що це, мабуть, якийсь project bag, тобто project для вишивального якогось сюжету. Але, ну, я на нього дивлюся, сюди, що якщо і влізе, то... Давайте візьмемо, ось це навіть не влізає, тому який у них тут прочек, ну, можна маленький мілхіл, або якусь брошечку. Ну, це таке, ну, звісно, я це побачила, ці сумочки, думаю, все мені потрібно. Ну, ви, думаю, хто бачите мій канал, знаєте, що всякі сумочки, коробочки – це слабкість. І ось така штучка, це гольничка, вона вже зшита, тобто, що нам потрібно тут зробити? Тут треба на льоні вишити ось ці два елементи, тобто ось цю ділянку і ось цю, для цього конвертика для голок. Мені сподобалась ця ідея, бо не треба нічого шити, все зшито, але я не дуже впевнена, як саме поверх цього пришивається льон, ну, мабуть, якось пришивається, і тут були... нитки, ну, тобто, якби набір, все крім льону. Це начебто нитки ручного фарбування, але я не знаю цю фірму, ось так вона називається, Crescent Colors. Ну, виглядають вони як Classic Colorworks і так далі, звичайні бавовняні нитки. Тобто, це такий наборчик,
де можна зробити такий чудовий органайзер. Але, скоріше за все, якийсь органайзер більш для зовсім малих процесів або взагалі для аксесуарів якихось. Ну, бо ви бачите розмір, тут сюди багато не запхаєш. Тому ось такий ще цікавий проєкт у мене колись буде зроблений. А далі хочу вам показати декілька таких цікавеньких схем. Ось такий буклет від Homespun Elegance. Дуже мені подобається цей дизайнер, хоча я ще, мені здається, нічого не вишивала, але в мене є там деякі задумки. І ось такий семплер. Ну, звісно, я його у вигляді годинника не буду робити. Мені подобається цей варіант з якби такою картинкою. Тут ось такі просто нереально гарненькі вівці. Цікаво, що так, зараз треба взяти якісь ножнички, щоб пальцями вам не тикати. Ось тут обличчя, наче робляться петітом у них. Оце, мабуть, фруслики, вівці повністю з фрусликами. І тут такий частковий алфавіт, але я думаю, сюди можна написати, щось написати, якусь фразу. Називається він «Colonial Life». Прикольний, мені подобаються ці дивакуваті птахи, які за розміром більше, ніж вівці. Будиночок майже такий самий, як от ці чоловічки. Ну, схемка проста, тут, до речі, це, мабуть, ксерокс ще схемки тут. Схема ця, ну, подивимося, вікси, ну, можна GMC, ну, тут такий сюжет можна підібрати з того, що є, я думаю, буде 100% класно. Мені оцей дуже сподобався сюжет. Далі теж такий схожий за стилем, мабуть, знову у вівці. Це у нас Little by Little. Якийсь старий, начебто, дизайн. Не знаю, виходить він чи ні. Але це... Тут написано Little Bo Peep has lost her sheep. Ну, маленький якийсь Bo Peep загубив свою вівцю. Ну, мабуть, от загубив за деревом. Але мені сподобалась така трохи якась теж, наче несенітниця якась, цей алфавіт, це текст, рамка, ось метелик такий цікавий. Ну, не знаю, мені чогось це дуже сподобалося. Семплер, тут все запаковано, але гарна новина – це DMC. Ось такий дизайн. Мені сподобався. Щось в мене дуже багато дні вівці. Далі один теж з моїх таких улюблених дизайнерів – це Mousy & Me. Вони вже не випускаються, але можна знайти іноді їхні буклети, схемки, іноді все ж таки з'являються. І в мене з'явився ось такий The House on Attic Street, тобто такий будинок. Якщо придивитися, він не повністю вишитий, я думаю, ви зараз це гарно бачите, тут тільки рядками, ну, наче семплером воно вишивається, але повністю не зашивається, що дуже класно. Ось тут цікаво, солов'їні вічка це, мабуть, і ось два садовника. Тут треба гуцики, ось два будиночка, кіт. І оце наче не гудзики. Ну, це все можна зробити. Тут буде точно не кіт, тут точно буде песик. Бо у нас песики. Ну, точніше, песик. Я маю на увазі, ми любимо собак, а не котів. А і ось тут гудзик. Але я навіть знаю, де я замовлю такі класні гудзики. Настя, тобі привіт. Ось. Такий смішний, але прикольний, мені подобається. І ще один сюжет. Багато комусь дівчат сподобався мій банер з вівцями від Fancy Z. І я от після того банера стала дуже часто дивитися на схемки від цього дизайнера. Так само вони вже не випускаються, це зняті з виробництва. Але іноді з'являються, можна купити як на eBay вони бувають, на Etsy. Ну, я купила це з рук, але тим не менш схемка прикольна. Подивіться, це у нас... такий ряд із яєць. Тут теж дуже цікаво зроблений цей банер, мені подобається. Гудзики, це взагалі в мене, здається, такі навіть є, тільки немає от таких яєць. А оце точно є, таки є. Да, в мене навіть половина гудзиків є, тобто треба буде лише оці яйця докупити. І можна зробити ще один такий прикольний банер на весну. Це піп. Отак просто. Піп, ну це, мабуть, звук, який робить ця курча.
Так. Далі, що ж я вам мало показую наборів, бо наборів, звісно, в мене дуже багато, але показую лише деякі, щоб не лише набори у цьому відео були. Це один із сюжетів. Я зараз не можу навіть згадати, де я його придбала. Ну, тобто 100% десь у когось з рук, мабуть. Бо я його бачила на eBay, він щось був дорогий, але потім він мені попався. Я дуже люблю ведмедиків. Ну, хто дивиться моє відео, вже, мабуть, зрозуміли це. Ось такі тут ведмедики і зайці, тобто двійна комбінація. Він на Аїді, це у нас Dark Grey. Ось такі яскраві кольори. І ось такий класний сюжет. Дизайн Барбара Мок. А, ну тоді, да, все зрозуміло, бо схоже на її стиль. Ось. Давайте далі. Зараз зрозуміла, що в моїй цій купці не було Shepherd's Bush, але в мене, звісно, з'явилось багато наборів. І ось я тільки що полізла в коробку, дістала один з таких свіжих наборів. Це називається Birdsong Sampler. Ось такий чудовий семплер, він доволі великий. Тут, ну, це теж було куплено з рук, тому нитки тут вже розібрані, тут є гуцики, ниточки і ближча фотографія прев'ю. Ну, це шовк, така дуже, до речі, стандартна палітра, як для таких великих семплерів від Shepherd. Можна тут ближче роздивитися. Ну, класика, все класика в Shepherd's Bush, ці корзинки величезні, будиночок такого розміру, як чоловічок, рамочка і якийсь тут віршик написан. Тут, до речі, дуже цікавий льон, він такий начебто жовтий, ось такий, тобто десь отака буде картинка. Да. Це звідси, треба буде прибити лише край, дуже м'який. Льон, це, мабуть, льон від віксів, бо вони часто його кладуть. Класний такий сюжет, обожнюю Shepherd, просто моя любов на все життя. І ще один сюжет, завдяки Ілоні, я на нього звернула увагу. Ілона, тобі ще раз вітання. Це Sail Away. О, який він класний. Просто я, як побачила, коли Ілона його почала вшивати, я одразу просто закохалася і пощастила, я його все ж таки знайшла. Бо набори я теж ці купувала з рук, не з сайту Shepherd's Bush, бо, на жаль, там виходить дуже дорого. Тут такий класний льон, величенький. Оце можна подумати, що це якісь плями, але в мене вже не вперше на оцих льонах фарбування від Shepherd. З цього боку нема. Це якісь от нюанси, таке відчуття, наче його кавою фарбували, але таке в мене зустрічалося вже в нових наборах, тому отак. Ось такі, дивіться, тут не розібрані нитки, але це шовк. Тут є, до речі, гудзики. Вівця, серденько і, ну, звичайний такий гудзик. Теж мені подобається дуже-дуже цей сюжет. Я сподіваюся, теж його вишию. Ну, але за Shepherd я взагалі не переживаю. Навіть якщо в мене будуть всі набори, які в них є. Якщо вишивати лише Shepherd, то це все дуже швидко і легко вишивається. Ось, такі були два наборчика від Shepherd. Також у мене з'явився цікавий буклет від Lanart. До речі, мені дуже останнім часом якось я звертаю увагу саме на дизайни Lanart. Ну, ви, не знаю, бачили чи ні, в якихось попередніх відео там я показувала такий великий семплер, я на день народження собі купувала, мама мені подарувала, купила. Але от чим більше я переглядаюся, чим більше мені подобається. Ось такий теж літній сюжет Sea Life. Тут декілька елементів, всі їх можна лишити окремо, можна скомбінувати якось у семплери. Це така великий, бачите, буклет. О, до речі, тут є фотографії. Давайте тоді подивимося на фотографії. Ну, кораблі, скоріш за все, я б не вишивала. Мені подобаються як оці індивідуальні елементи і як оці такі семплерки. Ось. Дуже класно. Тут схеми. Да, схеми не дуже. Ну і все.
Ось цей, мабуть, мені подобається саме от більш за все. Класний. Такий без бека, без нічого. Ну, є бек, але все одно схемки розроблені самі ці елементи, вони не без беку. Дуже класний, тому, може, хтось не бачив, як і я. Зверніть увагу, дуже цікавий буклет. Також такий дизайнер, як Вікторія Семплер, який в мене поки що скоріш купується, ніж вишивається, але я так вже морально налаштована все ж таки вишити, точніше розпочати один сюжет влітку, але про це згодом. Але в мене з'явилася ось ця просто чудова схемка з паком. Купила я його. До речі, я не знала, що це така як сумочка, я думала, це просто картинка, але коли вже мені буклет прийшов, я роздивилася, що це взагалі просто такий сет. Тут є органайзер для ножничок, є ось цей маячок, це, мабуть, ну, Needles для голок, і ось цей такий, ось його оборотня сторона, така сумочка. Ну, мені дуже це сподобалось, бо я бачила лише ось цей елемент, думала, що це якось і є весь дизайн. Але ні, він набагато цікавіший. Ну, ось Pocket Fob, Case і Needlebook. Да, ось тут, до речі, доволі великий пак. Тут два такі скрутки ниток, є шовк, шовкові якісь стрічки, такий шовковий, як перлінитка то стануть, тільки це шовк. Бісер, ну, одним словом, це дуже цікаво. Дуже цікавий сюжет. Я єдине, що мені трохи лячно, це, звісно, це все збирати. Але ну, зато можна зібрати, і у вас буде тут. Я не бачу, викрики якісь тут є чи ні. Ні, просто опис. Ну, там, мабуть, ви вже по схемі це все. От. Ось, подивіться, збираєте. Ну, це таке страшно вишивати, але дуже цікаво. До речі, оці ножниці є тут чи ні? Не бачу. Ну, якщо... А, ні, є. І справді, там є ці ножниці. Ой-ой-ой, клас. Тому це буде робити, сподіваюсь, вийде. Коли, не питайте. Ще один сюжет сюди поклала і вже про нього забула. Теж купила, поки ближайшим часом, я не хочу його вишивати, бо мені трохи лячно від цих всіх стіпків, але він неймовірно гарний. Це Family, Heirloom Family Sampler. Тут у нас такий величенький семплер з хардангером. Але в мене в планах сюжет з хардангером трохи інший буде, мій перший сюжет. Тут треба, щоб таке вишивати, треба хоч щось розібратися з тим хардангером. Дивіться, скільки тут ниток, хоча б я не сказала, що тут більше ниток, ніж отут. Отут пак, як на мене, в два рази товщий. Ну, або приблизно такий самий, хоча начебто тут доволі велика робота. Бісера мало. Нитки, знову ж такий шовк і якийсь такий цікавий цей, нитка цікава. Ще раз покажу, ще тут щось про сім'ю написано. Ну, прикольний, я думаю, він буде прикольний, якщо не помиляюся, його вишивала Наташа Домі-Поморя, але я можу помилятися, от мені здається, вона його вишивала. Ну, якщо я помилилася, то вибачаюсь. Але оце дерево, ой, я вже знаю, як там буде оце один хрестик і закріпка, але я думаю, буде дуже цікаво. Дуже цікаво все ж таки це вишивати. О, тут в мене ще завалялися два Dimensions, ну це вже майже все, бо залишилось трошки джаснинів і все. Ось такий сюжет, це маленька серія. Це, мабуть, як от є Sunset, це звичайна серія великих наборів, а це маленька серія як Petit, тільки це не Gold Petit. Ось такий класний сюжет, він буде вишитий в мене на льні, на льоні, не на Аїді. Простий, ну, знайшла перенабір, він такий з розміром а-ля Mill Hill, але він дуже прикольний. Простий, проста розробка, але дуже класно. І ще один, цей, ну, я його не планувала купляти, але якось мені він попався без основи. Його щось жінка продавала чи два
2 чи 3 долара. А я його бачила вишитим саме на льоні, і щось я на нього подивилася, думаю, ну 2-3 долари – це не страшно. Я його краще куплю, може колись вишую. Ну, якщо не вишую, комусь, може, подарую, подивимося. Ну, давайте, як я сказала, розпочали ми джаснин і закінчимо джаснин. Ну, перше, що... Ой, я не знаю, чи ви звернули увагу на ось цю коробочку. В мене з'явилася коробочка. Точніше, з'явилося їх дві, але показую поки що цю. І де під неї схема? Ось. Ось така коробка. Тут у нас ось такі квіточки, якийсь шармік. Тут начебто був повний пак, але я... Да, це якраз повний, бо... на іншу коробку в мене є коробка, а схема, мені здається, взагалі не під неї, тому там треба буде шукати. Ось такий цей гуцик, стрічка і картонка. Ну, вишивати тут, звісно, буде мало і просто. Більше, мабуть, часу піде на саме ось це оформлення. Бо треба буде охайно все натягнути, і воно, мабуть, просто приклеюється, я так розумію, до коробки. Ось тому така цікава штучка в мене з'явилася. Також тут є отакі милі два сюжети. Один – це ось цей Барнабі, ну, тобто якась бджілка. Тут такий цікавий пак. Побачите, з ось цього робляться її крила. Дуже-дуже мило. Вони такі смішні. Мені вони подобаються. У мене з цієї серії, до речі, вишитий ось такий заєць. Він теж був якби сам по собі схемка з таким маленьким паком. І от хочу ще вишити декілька. Вівцю хочу найближчим часом вишити. Мені ця серія, до речі, подобається більше, ніж оці мишки. Мишки щось я досі не знаю, взагалі треба їх вишивати чи ні. Бо в мене є декілька схем, але поки що я не впевнена. І ось такий, це у нас Bluebird Tweet, тобто такий маленький пташечок. І тут цікаво, що тут є ось цей, тут такий взагалі повний якби набор з льоном і ще з needle слайдером, але от тут інша шармік. Тут якісь пташки, ось так, я думаю, ви бачите, а тут наче оце гніздо. Ну, непогано. Непогано. Вважаючи те, за скільки я це купила, 5 чи 4 долари, і сюди входило все, то я думаю, те, що там якийсь не такий цей слайдер, то взагалі не біда. Теж хочу його якось зробити. І така буде компанія веселих оцих індивідуальних маленьких штучок. Ще один ось такий. Не звертала я особливо увагу на ці пірамідки, але якось одна, друга, третя у мене поступово з'явилася. І зараз, мені здається, у мене вже майже всі, крім цих оленів. Треба буде, мабуть, їх замовити, бо в мене їх нема. А якраз всі у мене є. Якраз нещодавно їх Ліза вишивала. От не пам'ятаю, мабуть, не цю, якусь іншу. І вона така прикольна. Тут ще й пін. Це так само у мене було щось пару баксів. Разом з піном. Ну, бо, я думаю, жінка, яка продавала, вона, мабуть, взагалі не знала, що це за... Ой, тут є льон. Вау. Це я навіть не бачила, що тут льон. Вона, мабуть, не знала, що це за рідкісні штуки. Ну, мені, звісно, піни їх далеко не всі подобаються. Але от в мене є ще осінній. Ну, це я приберегла для осіннього випуску. От там пін мені реально подобається. Це, мабуть, єдиний пін, який мені дуже подобається. Ось такий. І... завершимо цей випуск ось таким цікавим семплером. Це семплер від Jasmin Peacock Сапфір, чи що, чи як це перекласти. Ось такий буклет. Це все вишивається одним кольором. Хоча тут не один колір, тут от ще був ось такий пак. Бачите, ну ні, це не один колір, це різні кольори. Тобто тут шовк, ну да, це один колір шовку, і ось ці дві нитки в іншому кольорі, але це все якийсь вид шовку. Подивіться, який він гарний. Колір реально дуже гарний. Цікаво, що бачите, це йшло, якби цей пак до схеми. І де дівся наш ембелішмент, бо в ембелішменті тут дуже прикольний оцей павич, подивіться. Ну, він такий красивий,
Мені здається, це один з таких дуже, ну, один з найкращих шарміків, якщо так їх назвати. Ось так. Тобто у мене, ну, все є, окрім основи. І буду вишивати цими нитками, звісно, бо в шовку це так би один колір, але буде дуже класно. Окей, тут, до речі, льон. Зараз подивимося. Альон, 30-й каунт, або Цвайгард, кашел. Угу. Ну так, да, тут можна не видумувати, взяти звичайний, звичайний льон. Без всяких розводів і тому подібне. І давайте я, як завжди в таких відео про покупки, завжди показую якусь знахідку з місцевих барахолок. І цього разу я хочу вам показати просто неймовірну рамочку. Може ви її вже і помітили якось, бо вона в мене стоїть весь цей час на столі. Ось така нереально гарненька рамочка. Ну, дівчата, не хто може вперше на каналі, може здивований, що я дуже полюбляю рамочки, але мені ці рамочки просто гріють душу. Це можна, звісно, відкрити і вставити сюди фотку. Ну, не фотку, в нашому випадку я щось вишию. Я ще, до речі, не можу знайти якийсь ідеальний сюжет сюди. Я наче думала квітку ось якусь таку вишити, але потім думаю, ну що, квітки тут, це може занадто. Може щось інше сюди вишию. Поки не знаю, вона тут йде якби з картинкою, цей Secret Garden, вона наче якби вже така готова роботка така, але мені, звісно, з часом хочеться сюди щось вишити. Тому так само, якщо у вас є якісь ідеї оце щодо рамки, що я вначалі, на початку питала оцієї, і ще додалася ось ця, то, будь ласка, напишіть. Тут маленька, ну, десь 3 см на 3, взагалі малюпуська, але можна петітом вишити. Тому ось така в мене рамочка знайшлася. Ну, звісно, ціна її була десь, мабуть, бакс максимум. Ось така красунька. На цьому відео завершую. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Я сподіваюся, що я буду такі відео робити хоча б раз на місяць, бо реально це моя купа покупок, вона просто росте, і я не встигаю показувати, а потім взагалі вже я не знаю, що вам показувала, що ні. Тому пишіть, що вам сподобалось, що ви хотіли побачити вишити. Ну, взагалі, пишіть, що хочете. Бажаю вам всього найкращого, гарної погоди, безпеці, не забуваємо донатити. І все буде. Па-па!